Поліцейські Тячівщини затримали раніше судимого зловмисника, який стріляв у своїх гостей. До правоохоронців звернулися медики, які повідомили, що у їх лікарню доставили чоловіка з вогнепальним пораненням. Співробітники поліції встановили, що троє чоловіків прийшли в майстерню до 36-річного мешканця Тересви. Той не відчинив двері, взяв саморобну зброю та вистрілив. Гості одразу ж втекли з місця злочину. Через деякий час один із них звернувся до лікарів. Правоохоронці встановили, що стрілок вже тричі мав судимість за хуліганство, незаконне зберігання зброї та нанесення тілесних ушкоджень. Він розповів, що зброю змайстрував сам, надихнувшись відео з інтернету. Стрілка наразі затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За вказаним фактом злочину відкрито кримінальне провадження. Слідчі кваліфікують такі дії за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю. Такий злочин, відповідно до санкції статті, карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років.